Для оцінки та об'єктивного висвітлення подій у державі та на Херсонщині, зокрема, в область прибули міжнародні військові спостерігачі. Головне завдання наглядацької делегації – отримання інформації про соціальний та політичний стан у регіоні з перших вуст від керівництва області та своїх українських колег – військовослужбовців. У Херсонській обласній державній адміністрації на нараді, присвяченій вирішенню двосторонніх питань, обговорювали шляхи дипломатичного подолання існуючих проблем за допомогою світової спільноти. Подробиці дізнавалися Аліна Савченко. Послідовники справи міжнародної місії ОБСЄ, що перебували на українській території від 5 березня цього року, військовослужбовці із США, Литви, Словенії, Чорногорії та Швеції у складі міжнародної наглядацької комісії прибули до Херсона. Іноземні гості із неупередженим ставленням до останніх політичних подій в Україні прибули для об'єктивної оцінки ситуації. Головна мета візиту – з'ясування основних проблем держави та подальше сприяння дипломатичному вирішенню російсько-українського конфлікту шляхом привернення до нього уваги світової громади. Із детальною доповіддю про ситуацію на сьогодні виступив губернатор Херсонської області. На сьогоднішній день Україна в силу захвата мощностей нашого телевидения, вона не може подавати свій сигнал на приграничні райони України. І ці мощності захватили російські війська, і вони активно подают свои сигналы на телевидение и на радиоприемники сбоку Российской Федерации. Крымская автономия – это есть республика Украины, но тем не менее сейчас, исходя из того, что Крым захвачен российскими войсками, нам необходимо решить вопрос статуса административной линии между Кримом і Херсонською областю. Чимало запитань в іноземних гостей викликав сьогоденний стан Північно-Кримського каналу та супутні складнощі з умовлення анексією Автономної Республіки Крим. Українські військовослужбовці запевнені делегантів. Прикордонники та представники народної самооборони роблять усе заради збереження цілісності та недоторканності державних кордонів та стримання російських агресорів. Воєнослужащими відслежують и проводит определенные мероприятия по соблюдению общественного порядка, по пресечению преступлений, которые совершаются, значит, на территории области. Обстановка контролируемая и находится в нормальных пределах. Граждане Херсонской области могут быть спокойны, что правоохранительные органы выполняют поставленные задачи, и ситуация контролируется. Представники ОМВС Херсонської області, очільники прикордонного 79-го загону та Збройних сил України доповіли про прийняті заходи щодо залагодження міждержавного конфлікту та запевнили, усі сили українських військовиків сьогодні спрямовані на захист мирного населення та протидію будь-яким проявам сепаратизму. Головне прохання до незалежних міжнародних спостерігачів – якомога швидше сповістити світову громаду та представників країн-членів ОБСЄ про реальну картину подій у патріотично налаштованій державі. Державі.